Весняна посівна 2018 обійдеться аграріям на 25% дорожче, ніж торік. Про основні фактори, які вплинули на підвищення цін посівної цьогоріч, та про стан озимих культур говоримо з гостем програми Ольгою Ходаківською, доктором економічних наук. Пані Ольга, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Зокрема, давайте розпочнемо з причини, чому посівна 2018 дорожчає, як я вже сказала, на 25% до 130 мільярдів гривень. І що саме з виробничих ресурсів додасть в ціні? У нас останні роки вже ніби як практика складається, що кожного разу перед черговою посівною кампанією у нас дорожчають виробничі ресурси, у нас піднімаються ціни. Тому цього разу цей рік у нас не став винятком. Знову ж таки, посівна кампанія здорожчає. За нашими експертними оцінками, стане вона дорожчою на 20%. За іншими оцінками аналітичних центрів, стане дорожчою вона на 25%. Як правило, це зумовлено тим, що підвищуються ціни на основні виробничі ресурси – мінеральні добрива, пально-мастильні матеріали, засоби захисту рослин, власне, і саме насіння, насінневий матеріал. Також у нас підвищилися, знову ж таки, в черговий раз ставки орендної плати, що також тягне за собою здорожчання всього комплексу робіт і підвищення мінімальної заробітної плати, що також впливає на собівартість робіт, в тому числі на собівартість посівної компанії. А що найбільше у порівнянні з 2017 роком додасть в ціні саме от з цього сегменту? З того, що ви перерахували. Найбільш здорожчали в нинішньому році – це мінеральні добрива. За нашими моніторинговими оцінками, їх вартість збільшилася на 15-20% проти аналогічного періоду попереднього року, 2017-го. А з чим це пов'язано? Вартість мінеральних добрив, там декілька факторів, які вплинули на зростання їх цін. У першу чергу, це те, що у нас на сьогоднішній день Кабінетом міністрів України заборонено поставки на український ринок російських добрив і азотної групи. Потім у нас на сьогодні, хоча ходять і розмови уже не перший рік, навколо того, щоб обнулити ставки на імпорт мінеральних добрив іноземного походження, але не з Російської Федерації, тобто це можуть бути країни Європейського Союзу, країни Азії, країни Африки, але поки що законопроект так і залишається у Верховній Раді на рівні законопроекту. Тому на сьогоднішній день у нас досить обмежений вибір для аграріїв в мінеральних добривах. В основному це добрива групи компаній «Остхем» на сьогоднішній день. Це 4 українські заводи, які працюють. Враховуючи те, що вартість газу, природного газу, знову ж таки російського, який використовується для виготовлення мінеральних добрив в Україні, вона є надто високою, тому відповідно і собівартість мінеральних добрив українського виробника їх також є високою. Тому це теж значною мірою впливає і на ціну, за якою аграрії мусять купувати мінеральні добрива. За іншими оцінками, вартість мінеральних добрив зросла на 33%. Це інші аналітичні центри зробили ці експертні оцінки. Це теж є не помилкою, але вони порівнювали вартість добрив за станом на 1 січня до аналогічного періоду минулого року, тобто 1 січня 2017 року. Але на сьогодні тоді, коли на 1 січня вартість добрив, для прикладу, аммічної селітри складала 9,5 тисяч гривень за одну тонну, то на сьогодні вона вже знизилася до 8 400 за одну тонну. І коли ми порівнюємо ціну, яка була в аналогічний період минулого року, 17-го на березень місяць, вона тоді складала 7,5 тисяч гривень. Тому якраз оце зростання, воно на сьогодні складає, там залежно від виду добрив, від 15 до 20%. Зрозуміло тепер. А щодо самих посівних площ, структура їх зміниться цього року у порівнянні з минулим? Що стосується озимих зернових культур, то у нас практично площа по озимих залишається на рівні з тим, що ми мали у 2017 році. Єдине, що незначно збільшиться площа під озимою пшеницею на 2%, зовсім незначно на 2% зросте площа під тритикали, але разом з тим жито у нас посіяно на площі лише 90% проти того, що ми мали минулого року. Ячмінь скоротився до 80%.
Але коли ми говоримо про ті культури, які є високомаржинальними, такими як ріпак, то площа під ним збільшилася на 12% під озимим ріпаком. Що стосується ярих культур, то тут у нас очікуються зміни в структурі посівних площ, хоча, знову ж таки, вони незначні, ці зміни. Але цього року аграрії планують посіяти менше кукурудзи, оскільки минулого року дуже високими були витрати на її доробку, доочистку і досушку. Це в першу чергу пов'язано з тим, що збирали її пізно восени. Кукурудза була вже досить високим і мала вологості, а вартість ціни на електроносії, на електроенергію, ми знаємо, що вони підвищилися. Тому витрати на доосушку кукурудзи, вони значно зросли, і це робить невигідним її вирощувати. Тому, за попередніми даними, багато агропідприємств зменшують у структурі посівних площ якраз частку кукурудзи, але натомість планує збільшити посіви сої. Угу. І все ж таки, які культури складуть основу посівної 2018? Цього року кардинальних змін не відбудеться. Основу структури посівних площ України складатимуть традиційні наші культури. Це озима пшениця, це кукурудза, це соняшник, це соя, це ріпак. Угу. А стосовно цін на врожай восени, те, що здорожчали всі ці виробничі ресурси, так, на посівні роботи, якими будуть ціни на врожай восени? Наскільки здорожчає також, врахувати... як це вплине на продукти для кінцевого споживача, на ціни? Якщо врахувати те, що у нас вартість вхідних ресурсів здорожчала, як ми ж говорили, для мінеральних добрив до 20%, на засоби захисту рослин орієнтовно на 10%, по пальномастильних матеріалах ціна зросла також на 15-20%, вартість насіння на сьогоднішній день зросла на 17%, тому очевидно, що і собівартість вирощеної продукції, вона буде на 20%. Вищою. Якщо ми говоримо про внутрішній ринок, то слід очікувати, що ціни продукції, яка постачатиметься на внутрішній ринок, можливо, якоюсь мірою вони і зростуть. Але тут потрібно враховувати один фактор, що наш український аграрний сектор, він є експортоорієнтованим. Тому практично вся вирощена продукція, особливо той набір культур, який ми щойно озвучили, вона йде на експорт. Виходячи із цього, наші аграрії змушені її продаватимуть за світовими цінами. І там абсолютно нікого не буде цікавити те, що у нас здорожчала собівартість продукції, що здорожчали вхідні ресурси. І вже були такі випадки, коли українські аграрії, вони мали значно менші прибутки від вирощеного врожаю, що було пов'язано із тим, що ціни на світовому ринку не зростали, вони залишалися на тому самому рівні, або ще є така тенденція до їх зниження на окремі види продукції. Ми це теж спостерігаємо. Тому на сьогоднішній день є значні ризики стосовно аграрного сектора, коли сьогодні під час весняно-польової кампанії аграрії вкладають більше грошей, то це ще не гарантовано, що ці суми коштів повернуться їм восени із збиранням врожаю. А щодо програм кредитування аграріїв, зокрема, на ці ж самі весняно-польові роботи, скажімо, банківською системою передбачено якісь дешеві кредити? На сьогоднішній день держава пропонує декілька цікавих державних програм із підтримки агросектору. Якраз один із таких напрямів – це здешевлення кредитів для аграріїв, коли держава бере на себе компенсацію відсоткової ставки по кредиту. Але на сьогодні потрібно також рахувати той факт, що практично ці програми вони ще не почали діяти. Тобто вони є, вони затверджені, порядки до них схвалені, але самі програми діятимуть не раніше квітня місяця. Зрозуміло. І останнє питання, як то кажуть, не треба забувати спитати про здоров'я, так? Стан озимих культур, який він? Враховуючи те, що нинішня зима, нинішній погодно-кліматичний режим був досить сприятливим для озимих зернових, це зумовило те, що на сьогоднішній день можемо з певністю сказати, що понад 98% озимих культур, вони гарно перезимували, вони досить непогано вийшли із зими. Площі, які потребуватимуть пересіву, вони складають, ну, практично там тисячі гектарів, тобто це невеликі площі. Тому, якщо враховувати із цього факту, то можна сказати, що цього року ті аграрії, які посіяли озимі культури, вони не помилилися. Пані Ольга, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що роз'яснили всі ці питання. Дякую вам. Дякую дуже.
Про збільшення цін на матеріально-технічні ресурси весняної посівної 2018 ми говорили з доктором економічних наук Ольгою Ходаківською. Залишайтеся з першим діловим.